Біля могили жертвам сталінських репресій, що на Миколинецькому кладовищі, вшанували жертв більшовицького режиму. Там провели мітинг реквієм та поминальну панахиду. Братська могила на Миколинецькому кладовищі – місце, де спочивають наші краяни, замордовані більшовиками у 1941 році. Помолитися за їхні душі прийшли ті, хто пережив страшні роки сталінського режиму. Були серед них люди, які насипали цю могилу. І пам'ятаю, як ми насипали цю могилу, як з роботи приходили, після роботи йшли з каструлями, з відрами, з лопатами, насипали цю могилу, а кагібісти стояли в пустих кущах і фотографували нас. Тяжко говорити, тому що лягли молоді дівчата, хлопці. Там вони під тим деревом стояли. Вони ввечері так стояли, ну, фотографували нас. Так що в архівах КГБ можна знайти ще, певно, багато фотографій тих, хто насипав цю могилу, хто пам'ятає, як освячили цю могилу, як з Львова приїхав поїзд. Досить було зворушливо. Їх тримали в казематах. Ну, без слідства, без суду, а вже коли вони тікали в 41-му, в червні, вони так тікали, аж по-русски називається п'ятки сверкали, о, то вони був наказ знищити всіх без розбору, і по-садиськи знищити і все. І тоді, коли вже 1 липня відкрили тюрму, коли люди ходили пізнавати, і це було не тільки в Тернополі, це було і в Золочів, і в Львів. У Львові було аж три таких тюрми великих. У Львові саме більше було, а тут така одна була, маленька, порівняно. От. Але це було страшно. Колишній директор обласного архіву Богдан Хаварівський зачитав лист більшовика, який розповів, як жорстоко вбивав невинних людей і каявся за свої страшні вчинки. Нині, на схилі літ, стоячи над могилою, хочу висповідатись, розповісти, хто насправді організував ці криваві акції. Мені досі приведжуються нещасні, що просили в нас пощади, а пощади їм не було. Часто чую в снах крик 4-річного хлопця, не вбиває мого татка. Він вирвався з рук нашого старшини, притім укусив його за палець. Старшина ухопив хлопця за нічки і всією силою маху вдарив в стінку головою. Я за той час розстріляв двох сестричок віком 10-12 років. Вони зацепеніли жахом і навіть не розуміли, що відбувається. Батько і мати на колінах благали нас пощади. Хоча б дітей теж не розуміли, за що їм така кара. Вшанували пам'ять жертв сталінських репресій представники громадських організацій та влади. Люди кажуть найгірше, що сьогодні ворог знову окупував українські землі і ні в чому не винні українці, які колись знову гинуть.